питання не лише сьогоднішнього дня, цим займається і обласна адміністрація, і обласна рада. Те, що буде залежати від нас, ми також будемо допомагати. Депутатський корпус достатньо непогано представлений в Верховній Раді України. Тому я впевнений, що колеги будуть намагатися допомогти. Тим більше, що зараз починається бюджетний процес. 15 вересня ми повинні побачити перший драфт закону про бюджет на 2022 рік. Ну, будемо бачити.